там розглядаються справи, які порушують право приватної власності. А кошти – це наша приватна власність, і тому я переконана, що ми ті суди повиграємо, і буде такий прецедент. Хай це буде 10, хай це буде 20, хай це буде 100 судів, але ми їх виграємо, і буде прецедент в цій державі, що так не можна поступати. Тому що колись був прецедент в Сєвєродонецьку, потім долучилася вся Україна. І тому, знаєте, не можна розсуждати категоріями, знаєте, скільки людей, да, щось зробили. Головне, що то, що зробили, воно було якісне. І це саме головне. І ви знаєте, поки ми ходили оцими, як ви то знаєте, там туди, сюди, вниз, вверх, до гори, в суди, все інше, ви знаєте, прийшло бачення, чому це відбувається. І ми чому до вас зараз приїхали? Ми до вас приїхали не розказувати за пенсійний фонд, тому що це похідне. Ми зрозуміли, що в нас з вами просто вкрали державу. І вкрали національне багатство. Яке це є, має відношення до пенсійного? Да пряме, тому що відповідно до Конституції, законодавства України, національне багатство, яке є в кожній країні світу, і в тому числі в Європі цивілізованій, воно забезпечує соціальний захист. 74% цього національного багатства розікрали. Значить, але коли вони їх приватизували, ті 74%, вони писали, що приватизуються малі підприємства, державні підприємства для забезпечення соціального захисту. А що зробили? Вивезли в офшори, нічого не платять, на відміну від нас з вами підприємців. І тоді немає соціального захисту держави забезпеченого ні у чорнобильців, ні у афганців, ні у дітей, які хворі на смертельні хвороби. Ви бачили, як наші діти, як жебраки по телебаченню просять, дайте 100 тисяч доларів і ще скільки. В цивілізованому світі такого не може бути, бо воно забезпечується за рахунок національного багатства. Тому що тільки держава може такі шалені кошти вкласти, коли дитина невиліковно хвора чи людина невиліковно хвора, а в нас його немає, нічим забезпечувати. І вони тоді беруть і перекладають на наші з вами плечі людей, які, я вам відповідально говорю, відповідно до нашого законодавства, не є платниками податків. Я вам далі розкажу, чому. Ми не є платниками податків тому, що до 96-го року, у нас, верніше, до 91-го року була Конституція УСРСР, потім норми ті зупинили, і до 96-го Конституції нової у нас була державна загальна народна власність. Тобто кожного з нас була 52-мільйонна частка. І оте національне багатство, яке складалось з 52-мільйонних часток кожного з нас, воно просто зараз пропало. А в 96-му році його повинні були передати в наші територіальні громади. І ми б з вами, як в Європі, жили, маючи з того зиск і забезпечуючи соціальний захист. Зараз у нас цього немає. Тому ми зараз приїхали вам роз'яснювати, чому цього немає. Тому що просто немає конституційного ладу. Є конституція, в якій написано, що все починається з територіальної громади юридичної особи як власника. А їх немає, їх в кожному місті, селі, селищі ніхто не створював. Якщо немає територіальної громади, то немає міської ради. У нас міські ради висять в повітрі, у нас органи влади висять в повітрі, бо нас з вами немає, ми не зорганізували ці територіальні громади і державу. І тому така ситуація з соціальним захистом. Ми з вами не є платниками податків. Чому? Я вам розказую. Тому що в декларації про суверенітет, коли ми з вами приймали, проводили референдум, і до того прийнята була декларація про суверенітет. В ній написано, що платниками податків є юридичні підприємства, організації, установи, виробничі одиниці. Підприємці, як громадяни, не є платниками податків. Чому? Тому що, наприклад, якщо у нас є спільна власність, 52 мільйона часток ми склали, і працює підприємство державне, чи державна установа якась, чи орган державної влади, то людина користується всіми нашими частками і отримує дохід і зобов'язана платити. А ми з вами тими частками не користуємося. Ми працюємо просто і створюємо робочі місця. У всьому світі це стимулюється таким
способом, як і в нас. І в нас так прописано. Але ми того ще з вами повинні добитися. А добитися тільки спочатку з того, щоб створити територіальні громади. Про це все теж є вже на тих сайтах, на яких ви берете про пенсійний фонд. Долучайтесь до цього процесу. І поки ми, як я говорю, знаєте, в операції, от там взяв нижній горщик, воно все завалилось. От той нижній горщик – це територіальні громади, і ми зараз будемо звертатися до президента з вимогою встановити конституційний лад і зареєструвати юридичні особи територіальні громади і передати в них все, що було загальнонародною власністю. І тоді ті 74%, які вкрали, знаєте, так повитираємо в нашій хатці з печечки, що Ахметов, Пінчук чи ще хтось, і та печка буде працювати на нас з вами. Тому... Якщо я хотіла сказати, що якщо президент цього не зробить, то ми будемо вимагати від нього через Міжнародний кримінальний суд, через отих дітей, які не мають ліків на лікування, на тих пенсіонерів, які не мають грошей на хліб і на ліки, будемо звертатись до Міжнародного кримінального суду за геноцид українців і саме за те, що розікрадено національне багатство. Тому ну, все, що я вам хотіла сказати, я думаю, що я більше можу сказати, але я не хочу вас уже затримувати, бо дуже багато інших людей, які хочуть виступити. Я вам дуже вдячна.